Так, шановні глядачі, я бачу, що трансляція випадає час від часу. І воно, можливо, на все збережеться, те, що ми тут бачимо. Тобто, у вас є наразі унікальний шанс бути свідками того, що відбувається на Антимайдані. І не факт, що це ви зможете побачити ще колись. Тут я бачу лавочку, це пам'ятаю, принаймні в цьому місці лінія оборони залишилася незмінною. Досі звернув, мабуть, якийсь намет. Тушить намет. Є вогнегасники. О, you speak English? Indeed. Я знаю цього хлопця. Я брала в нього колись інтерв'ю. Він стояв на вулиці і значить, з боку Беркута це була перша людина, яка з нами поговорила. Чи доволі гарною англійською мовою. Тобто вже за час протистояння у мене, як бачите, з'явився на Антимайдані один знайомий. А Танюш мне тоже. Довго це все відбувається. Скільки ж це буде ще тривати? Ну вже до ночі. Це наразі ми хочемо сказати, що це реально унікальний випадок, коли якісь активні бойові дії з боку влади точаться в бій. О, перепрошую, хлопці. Я не перепрошую, це дуже повільно. Це Серега тут. Бачите пресу, яка документує. Так. Та ще й онлайн-стрім. Що? Та ще й онлайн-стрім, говорю. Так що. Хочу сказати, що нашого оператора, який знімав тут постіг. Чуємо, тут вже нам більш звичні співнобачення. Лозунг, що можна зробити? Наш офіс дійсно знаходиться на Майдані. І ми не звикли слухати Царьова.
посла Венгрії в Україні, а звикли слухати гімн.